Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цієї ночі морські малюки знову полювали на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Міністерство оборони Росії вже звітує, що сторожовий питливий та патрульний Вася Биков. Кораблі були атаковані морськими дронами. І якщо корабель Василь Биков нібито відбився, то з питливим це не так просто. Сторожовий отримав пряме попадання в борт двох дронів. Корабель підтопило та хилить на праву сторону. Моряки вивели з судна евакуювали є загиблі та поранені на судні. детонували набої до стрілкової зброї, також мілкокаліберні снаряди. Результати атаки будуть відомі пізніше після отриманих даних об'єктивного контролю. Що якби не зернова угода в минулому Україна могла б раніше атакувати російські кораблі, тому потрібно забути про часткові домовленості і забезпечити відкриття портів для всіх видів товарів. Про це заявив український військовий експерт полковник запасу Роман Світан в інтерв'ю журналістів Наташі Влаша треба про слово угода забувати. Угода тільки з дияволом може бути. Нам потрібно максимально відкривати порти не лише для зерна. Яке зерно? У нас зрештою, є що вантажити, і світу є, що в нас купувати. Тому відкривати порти наголосив Світана. За його словами, тільки завдяки існуванню зернової угоди Кремль зміг зберегти свій флот, адже інакше Україна вже давно почала атаки на його кораблі. Досить із десяток ракет, навіть із руки запущених, щоб потопити корабель. Зараз уже порушили питання щодо. Виробництва дронів і систем ураження, а чорне море це великий рукомийник, і з нього нікуди подітися не можна. Ті кілька десятків кораблів, які є в росіян, можна потопити за рік. І якби не було цієї зернової угоди, з минулого року вже за цей рік не було б чорноморського флоту. Його просто не було б тому, що можна було б по ньому працювати. Підкреслив експерт. Він уточнив, що для розблокування портів для всіх видів вантажів Україна може заручитися підтримкою партнерів. А ми прикриватимемо кораблі натоці. Ватимуть або самі можуть прикривати лойд. Міжнародна страхова компанія Lloyds of London». Гордон може залучити зрештою британську армію. Це все таки страхові компанії британські. А якщо залучить британців, то вони прикриватимуть ледь не кожне судно. Просто збільшиться відсоток страхових сум і не більше резюмував світан. Нагадаємо, українська армія розвінчує міф про непереможне російський флот. Руйнування міфу про потужність і непереможність чорноморського флоту РФ розпочті. Почалося з Москва. окрім Москви, яка пішла на дно українці, підбили корабель. Адмірал Есен потопили допоміжне рятувальне судно Василій Бех, яке робило перевезення до острова Зміїний, і мало на палубі зенітно-ракетний комплекс і впродовж останнього місяця атакували три військові кораблі РФ у Чорному морі. Про деталі того, як російське флото йде на дно, главкому розповів керівник моніторингової групи із санкції та свободи судноплавства інституту чорноморських стратегічних досліджень. Головний редактор порталу Black Sea New з Андрій Клименко потоплення Москви вплинуло на подальші події в Чорному морі. Проте до цього було кілька влучань у ракетний фрегат адмірал Есен. Це було у перші місяці повномасштабного вторгнення, коли вони планували у нашому секторі Чорного моря поблизу Одеси демонструвати можливості висадки десанту і все таке інше, і знову ж таки з десантом у них теж нічого не вийшло. Хоча вони мали сім великих десантних кораблів у складі Чорноморського флоту Російської Федерації, шість з яких вони перекинули з інших портів. Тів у чорне море, у тому числі Орінігурський гарняк. Вони все одно, зрештою, зазнали втрат, каже Клименко. Ракетним ударом по порту Бердянська один десантний корабель був потоплений на місці. Ще два були уражені. Горняк, це вже четвертий з цієї ескадри. У принципі, якщо подивитися на те, що зробила Україна, не маючи потужних надводних кораблів і підводних човнів, маючи лише невелику кількість власних протикорабельних ракет і американських гарпунів, пошкодили фрегат Адмірал Есен, потопили крейсер Москва, потопили але допоміжне рятувальне судно Васілії Бех, яке робило перевезення до острова Зміїний і мало на палубі зенітно-ракетний комплекс і нарешті події останнього місяця. протягом том якого дронами атакували у районі Босфору три російські військові кораблі. Разюмує експерт. до зустрічі. Друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.